Доволі незвичайний трамвайний вагон має днями з'явитись у нашому місті. До одного з депо Одеси доставили трамвай, який виробляє завод «Еталон» у Чернігові. Перші ходові випробування він проходив на місцевому полігоні. А ось для вуличних обрали Київ та Одесу. «Еталон» побудували на базі капітально відремонтованого трамвая «Татра ТР». Він має 4 двері, вентильований салон, який вміщує 145 пасажирів, та кабіну з кондиціонованим повітрям. У порівнянні зі старою «Татра» енергоефективність нового трамвая зросла на 40%. А обходиться він втричі дешевше придбання нового трамвая. Після закінчення заводських випробувань «Еталон» будуть перевіряти в реальних умовах на міських маршрутах. Але чи з'явиться він на одеських маршрутах на постійній основі, поки невідомо.